Мої вітання. Інформаційний день на п'ятому каналі продовжує роботу. 20 хвилин ефіру, і ці 20 хвилин ми присвятимо інтерв'ю. В студії Михайло Забродський, народний депутат від Європейської солідарності, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Доброго вечора, пане Михайле. Доброго вечора. Ви знаєте, я написала цілу низку питань до вас, але зустріла вас в коридорі і подумала, от ви герой України, генерал-лейтенант, людина з ім'ям, зараз народний депутат. Як вам в тих стінах працюється і в тих умовах, які ми бачимо тут з екрану телевізора, з тими коробочками з їжею, які там їдять, з тими іншими речами, про які не хочеться говорити? Вас не гнітить ця атмосфера? До речі, якщо почати з коробочок з їжею, то сьогодні голова Верховної Ради, головуючий на засіданні, пан Разумков, відмітив, що було звернення низки народних депутатів для того, щоб припинити дійсно в залі, по-перше, палити айкос різновид, да, виробів певних, по-друге, вживати їжу і дословно припинити відправляти інші фізіологічні потреби. Це дійсно обстановка, яка, на мій погляд, і на погляд будь-якої людини, здоровим глузом, не далеко не сприяє повноцінній і, головне, ефективній законотворчій діяльності. Якщо ми говоримо про загальну обстановку в залі Верховної Ради, ну, перш за все, це цікаво. Це цікаво. А якщо в процесі є зацікавленість, то можна хоча б тимчасово, але прикрити очі на певні незручності і навіть на певний дискомфорт, який привноситься тими або іншими окремими колегами по цеху. Ну, я вам тільки хочу побажати, щоб ваша зацікавленість не пропадала, і щоб ви відчували, що ви, як народний депутат, можете вплинути на ситуацію і щось змінити на краще. Від 1 жовтня ввечері люди виходять на вулиці столиці, протести проти формули Штайнмайєра, проти того, що в Мінську було підписано. У нас складається якесь враження дежавю, тому що ми переживали вже такі емоції не один раз в нашій країні. Що скажете, наскільки, на вашу думку, є потужним цей запал людей і наскільки серйозно налаштовані вони, тому що кажуть, що там багато колишніх військових, багато ветеранів, багато людей, які були і на Майдані, і на війні. От за вашими відчуттями, який настрій у цього разу? Це складно назвати саме дежавю, тому що про події, скажімо так, зими і весни 2014 року я особисто можу судити лише по репортажам по телебаченню і на інформації, яка надходила стосовно подій на Майдані. Але так чи інакше, перший раз позавчора, перший раз опинившись в цьому середовищі, дійсно, перше, що відмічається, це така якась надзвичайна енергетика всіх цих людей. По-друге, завжди дуже комфортно відчуваєш себе в колі однодумців, тому що всіх без винятку присутніх там об'єднувало одне і те ж саме. Це думка про те, що ні в коєму разі не можна припустити перетин тих самих славнозвісних червоних ліній, ні в коєму разі не можна допустити капітуляції. І якщо ми говоримо про події позавчорашні, називаємо це так, коли було декілька сотень, це дуже в кращому випадку, і на такі не дуже оптимістичні оцінки, а що ж ми зробимо, аж тут раз зовсім мало, ті, хто, я так розумію, не в перший раз за останні 6 років виходять на Майдан, а навіть було і більше, теж вони пригадували і чітко озвучували всім присутнім. Повірте, тоді все починалося саме так. І найкращим підтвердженням цього є те, що вчора вже рахунок йшов вже на тисячі. І це вже більш було організоване маса людей, і дійсно було більше представництво, і дійсно було більше присутність, і саме головне, лунали, скажімо так, більш відверті вже лозунги, заклики, і більш чітко вирисовувалась та сама от суспільна позиція. Як уникнути провокацій ФСБ? Прямо питаю. Тому що є інформація, що вже заслані козачки їдуть до Києва. В Кремлі розуміють, що в Україні знову починається такий період протестності. І, звичайно, цим завжди Кремль користується. Як уникнути провокацій ФСБ? Надскладне питання. Тим більше, знов-таки ж є сумний досвід, в тому числі і Майдану 2014 року. І про це теж йшла мова між однодумцями, які збиралися на Майдані і вчора, і позавчора. І про це теж говорили. Перш за все, це організація, чітка організація. Сотні, десятки і решта з'явилися не просто так. Будь-яка спільнота людей, яка збирається в певному місці, завжди має бути керована. Коли ти знаєш, хто зліворуч, хто праворуч від тебе, це завжди простіше і завжди надійніше. А саме головне, оцім, от, скажімо так,
посадовим особам, які виконують певні завдання в натовпі, в такому випадку значно складніше діяти. А зараз я хочу, ну, я розумію з ваших слів, що все-таки це не стихійна акція, що вона якось відповідним чином організовується вже зараз. Треба це розуміти? Стосовно організації, заклики почалися, особисто я, як сприйняв, заклик почалися в соцмережах, в першу чергу. Ну, зрозуміло, був підключений смс-повідомлення і решта. І вчора, і позавчора однозначно координація здійснювалась з використанням засобів, скажімо так, масової інформації, загального користування. Це теж певного роду досвід Майдану попереднього, про це теж багато говорили. Але що дуже, скажімо так, можна відмітити з відчуттям задоволення, от дійсно оця сила поодинокого повідомлення в соціальній мережі, коли трьома рядками можна зібрати декілька тисяч людей в одному місці, вона дала про себе знати. Особливо, наприклад, вчора. Я не можу вести зараз мову про якісь координації там, на найвищому рівні, або координації, як свого часу було, ну, як ми, уявлення, яке ми маємо, події на Майдані. Там були вимушені вирішувати питання, скажімо так, не тільки збору, а ще й перебування тривалого, і харчування, і організація якихось мінімальних побутових умов, а саме головне питання спротиву, активного спротиву діям влади, я маю на увазі на той час. Зараз наразі про це мова не йде, зараз є суто природний процес, і дійсно збираються люди, яких об'єднує одна спільна думка, і яким не байдуже те, що відбувається в нашій країні. 6 числа в неділю о 12-й вічі, про це знову ж таки в соціальних мережах, не лише в Києві, по всій Україні, в багатьох містах людей запрошують прийти, висловити свою позицію. Європейська солідарність буде в неділю брати участь у цьому вічі. В якому форматі? Це будуть виступи, сцена, хода, спілкування з людьми. Що це буде, власне кажучи? Безперечно. Представники нашої політичної сили будуть брати участь в цьому заході. Безперечно, тому що нема у нас іншого шляху і нема іншої позиції. Це була складова нашої предвиборчої програми про те, що європейський курс остається незмінним і ні в якому разі не дати реваншистам реалізувати свої задуми, ті, які не могли реалізувати протягом попередніх 5 років. Який саме формат участі буде, про це йде ще розмова, йде ще обговорення. Однозначно будемо спілкуватися з людьми, однозначно ми будемо пояснювати і роз'яснювати. Звісно, не обійдеться без виступів, в тому числі і публічних виступів, і обміну думками. Сьогодні, знову ж таки, засоби масової інформації дають повідомлення про те, що ГПУ може висловити підозру Петру Порошенку, 5-му президенту, лідеру Європейської солідарності. Пишуть про те, що може бути арешт, може, ну, все, що завгодно. Тобто ГПУ поки що офіційних коментарів ніяких не дає, кажуть, що завтра буде брифінг. Не знаємо, о якій годині. От, але інформація така є, ми її озвучуємо. Що вам про це відомо? Це перше. І друге, я знаю, що є позиція Європейської солідарності, що такі кроки ГПУ можуть бути пов'язані саме з діями, які відбулися в Мінську і формулою Штайнмайєра, що треба ніби нівелювати вплив Петра Порошенка на весь цей процес. Ми не виключаємо в своїх оцінках, ми не виключаємо саме такої оцінки, саме такого висновку, о том, що навіть хронологічно ці дії підозріло співпадають дійсно із спробою, ну якщо ще називати це протестом, зі спробою людей висловити свою позицію, в тому числі шляхом того, щоб зібратися в певному місці мирно, без зброї. І саме в цей період відповідний брифінг ГПУ і відповідна інтрига, яку завтра запропонують, я так розумію, що для того, щоб прийняти якісь рішення правові, потрібно щонайменше донести до всіх, в чому саме полягають звинувачення і таке інше. Тому коментувати плітки і чутки – це, звісно, складна річ. Одне, що ми можемо визнати, дійсно, да, все виглядає більш ніж підозріло, і все, що відбувається в цьому плані, виглядає більш ніж відверто. А стосовно того, як саме буде розвиватися ситуація, я думаю, можна буде конкретно давати прогноз або взагалі щось передбачати вже після того, як даний захід відбудеться. Ну, я так розумію, якщо Європейська солідарність офіційно таку позицію висловлює, значить інформація якась є. На офіційному сайті політичної сили просто так би вона не з'явилася. Я не хочу так само плітками і чутками займатися, я просто озвучила те, що прочитала на сайті Європейської солідарності. Хочу поговорити з вами про
тему, яка є дотична до Мінська і до підписаних Кучмою документів, що стосується формули Штайнмайєра і її майбутньої імплементації в українське законодавство. Міністерство оборони оприлюднило роз'яснення щодо розведення сил на Донбасі. Значить, відбувається на відстань 1 кілометр від лінії розмежування та є дзеркальним, тобто таким, що має здійснюватися обома сторонами. Основна умова початку розведення військ – дотримання режиму припинення вогню на ділянці розведення протягом 7 днів. Що ви думаєте про це? Ну, перш за все, механізм припинення вогню на певній ділянці протягом 7 діб – це не новий механізм, не нова умова. Вона її намагалася реалізувати і виконати. Якщо ми, наприклад, говоримо про відомий нині ділянку лінії зіткнення, наприклад, в Станиці Луганській, її намагалися реалізувати і виконати протягом останніх 5 років. Що відбувалося насправді? Протягом 5-7 діб вимоги змінювались, відкривався вогонь з протилежної сторони, відповідно вогонь і відповідь, відповідно питання автоматично знімалося на наступні 5-7 днів. Навіть існувала певна термінологія, як саме ці обстріли називались, так, щоб не поглиблюватись в деталі. Безперечно, механізм виявився дієвий. На певному етапі умови припинення вогню певний проміжок часу були витримані, що і призвело до виконання відповідного маневру, який можна називати відведенням, або в даному конкретному випадку розведенням сторін. Ви зараз говорите про Станицю Луганську? Зараз ми говоримо про Станицю Луганську. Якщо ми говоримо про Петровське і Золоте, якщо цей механізм виявився дієвий, дійсно, його дійсно можна спробувати застосувати в двох цих зазначених точках лінії зіткнення. Інша справа, що з огляду на повний провал, на мій погляд, повний провал комунікацій, в тому числі між вищим керівництвом і виконавцями, де і взагалі між населенням країни, і повної недосказаності, і повним, якщо не подвійним, то якимось неповним тлумаченням певних положень, в тому числі і славнозвісної формули Штайнмайєра. Зараз мова вже йде час від часу не про розведення, а про відведення військ. І, наприклад, я не впевнений, що Міністерство оборони може гарантувати відведення на кілометр. Можливо, да, для Петровського Золотого це буде кілометр. Але важко сказати, що, наприклад, буде в Широкіно. І ще буде забезпечувати там цей кілометр, навіть за умови дзеркальності. Повне виключення будь-якого вогневого контакту, скажімо так, на тактичному рівні. Скажіть, будь ласка, от якщо фізично уявити цю ситуацію, що кілометр з одного боку і з іншого, що ця лінія в 2 кілометри собою являє? Ця лінія, ну це не лінія, це буде смуга фактично. Смуга. Це не що інше, як те, що ми звикли називати за ці 5 років, 6 майже років, сірою зоною. І якщо вона, скажімо так, на певних ділянках на сьогоднішній день, це декілька метрів, сотень метрів, які проглядаються з обох боків і прострілюються від нас обох боків, на яких, як правило, вже протягом цих років вже влаштовані інженерні, саме головне, мінно-вибухові загородження, які щонайменше ускладнюють, а в ідеалі взагалі виключають будь-яке, скажімо так, несанкціоноване перетинання лінії зіткнення. Це одне. Коли ми відводимо протилежні підрозділи, які простоять друг перед другом, в глибину своєї території, ми ж штучно розширюємо цю сіру зону до ширини, ну, в нашому випадку, умовно кажучи, 2 кілометри. Хоча впевнений, що ця лінія не пряма, вона може залежати від того, з якою місцевістю ми маємо справу. Що таке 2 кілометри? Ну, по-перше, з одного боку, да, це повністю виключається контакт на рівні стрілецької зброї. А яка влада в цих 2 кілометрах? Чия? Українська? А отут починається саме цікаве. Сіра зона, на то вона і сіра. Тому що вона не червона і не синя, а просто сіра. Тобто незрозумілого кольору. Відповідно, всім пакетам можливих наслідків негативних, яких це може нести. Починаючи з того, де ви дуже слушне питання задали, яка там влада. Звісно, що ми будемо говорити і відстоювати, що там, звісно, там влада українська. Тому що це територія України. Але я впевнений, що у протилежної сторони буде зовсім інший погляд на ці питання. І, на жаль, негативні приклади саме такого ставлення ми вже можемо бачити опосередковано в Станиці Луганська. Там вже є певна інсайдерська інформація, що озброєні люди, представники так званих так званої народної міліції Луганської Народної Республіки вже вільно переміщуються по сірій зоні. І вже є зазіхання там певні, пам'ятаєте, нещодавно була історія зі зміною прапорів на адміністративних будівлях і таке далі, інше. На жаль, є всі підстави вважати, що така ж сама небезпека нас чекає в 2 наступних пунктах. Але саме головне навіть не в цьому. Це, скажімо так, зовнішні ознаки сірої зони. Саме головне, з чого потрібно починати, там залишаються люди. Там залишаються люди, які за 5 років за ці повірили,
що українські збройні сили їх захистять. А тепер вони відходять звідти. А тепер вони відходять. За наказом. Дуже добре, якщо буде вжити всі весь пакет методів, які дозволені, і способів для того, щоб забезпечити їх безпеку. Але ми всі добре знаємо, чого варті домовленості з цього боку, і чого варті ситуація, коли ти безпосередньо тут і можеш впливати на щось, і десь ти там знаходишся на кілометр в глибині своєї території, де можна банально до чогось не дотягнутися або до чогось не встигнути. Оце сама головна небезпека. Суто з військової точки зору, розширення сірої зони ще несе за собою ще два моменти, дуже неприємно. По-перше, це дуже зручні умови для роботи диверсійно-розвідувальних груп, тих самих ДРГ, про які зараз не знає, ну не знаю, мабуть, всі, навіть школяри. І, знов-таки ж, додаткові умови або сприятливі умови для налагодження нових каналів контрабанди. Це біч нашого конфлікту на Сході, це те, з чим постійно борються, але зараз ми волею-неволею, але сприяємо цьому самому процесу. Розкажіть, будь ласка, в чому різниця двох термінів – розведення і відведення? Розведення, суто з військової точки зору, під собою розуміє синхронний, зеркальний, можливо, навіть одночасний рух підрозділів, так, щоб виключити їхнє зіткнення, пряме зіткнення на тактичному рівні. Вогневий контакт може підтримуватися, зокрема, за допомогою артилерійських систем, наприклад, але контакт на тактичному рівні, контакт на рівні стрілецької зброї повністю виключений. У цьому суть розведення. Я хочу навіть додати свого часу, ну він існує і на сьогоднішній день такі погляди, що розведення мало відбуватися завжди силовим шляхом. Що це мається на увазі? Тобто між двома ворогуючими сторонами вводиться підрозділ, наприклад, миротворчий підрозділ, який відповідно контролює дві сторони протилежних і виключає будь-які ворожі дії однієї сторони по відношенню до іншого. От он класика розведення. Що таке відведення? Відведення – це, як я говорю, я займаю цей рубіж. Але я надаю наказ або бойове розпорядження відійти на якийсь інший рубіж, але в глибині своєї території. Відведення – це завжди дія, яка суто в оперативному сенсі, в тактичному сенсі, розумію під собою односторонній рух. Тобто я відвів війська, наприклад, від населеного пункту, наприклад, від водної перешкоди. До речі, відвід в районі Станиці Луганської, в тому числі, і погіршив до умови. Тобто ви називаєте це відведенням? Це не я називаю, це воєнна наука. Я маю на увазі столицю Луганську зараз. Якщо немає ніяких гарантій і підтверджень зеркальних дій з цієї сторони, а ми знаємо, що дані з тої сторони досить протирічиві, ну, я саме то до цього і допитуюся. Де-факто відбулося це відведення. Де-факто... Якщо дійсно буде підтвердження, наприклад, в історії спостереження місії, що підрозділів на таку ж глибину з того боку нема, на що всі дуже сподіваються, але, на жаль, немає фактичної інформації, по факту, тоді, так, да, це буде класика розведення, навіть за відсутності... Політичне питання. Формулу Штайнмайєра, про яку ми зараз говоримо вже три дні, вітають у Франції і у Німеччині лідери цих двох країн. Західна преса називає, що це мирний прорив, я можу в термінах помилитися, ну, тобто, поштовх до миру. От в Україні спротив і критика значної частини суспільства і політиків. Чому так? По-різному розуміємо мир, різні мотиви і різні цілі? По-перше, ми знаємо позицію більш визначену, якщо ми говоримо про Францію, і менш визначену, чи менш конкретнішу, так буде відніше, якщо ми говоримо про керівництво Німеччини. Перш за все, не в Парижі і не в Берліні вирішувати, як саме нам поводити себе на Донбасі. Безперечно, ми цінуємо підтримку міжнародної коаліції. Ми цінуємо все, що зроблено, і, можливо, що ще буде зроблено. Ми цінуємо міжнародну підтримку і пряму допомогу, яку ми отримували, отримуємо і будемо отримувати, сподіваюся. Але так чи інакше, ми маємо розуміти позиції той же Франції і позиції той же Німеччини. Питання Франції і Німеччини в одному. Доки є конфлікт на сході нашої держави, доки лунає в їхніх новинах слово «Донбас», вони навіть штучно виносять за лапки цього питання Криму. Доки там говорять про Донбас, не може вестись мова про зняття санкцій. Всі ми знаємо, що санкції теж річ, яка діє в обидві сторони однаково. І оскільки буде залежати економічна ситуація, наскільки, вірніше, буде залежати економічна ситуація стосовно санкцій і во Франції, і в Німеччині від зняття санкцій з Росії, до тих пір
будуть роздаватися заклики, будуть винаходитись нові формули, нові підходи. Ось які там недолугі українці не можуть помиритися з частиною свого населення, де ще й підтримка з боку російської сторони. Так от ми вам формулу. Безперечно, свого часу, коли форма Штайнмайєра розроблялася і навіть була прийнята Україною, до речі, це да, не перший вже крок, тоді ситуація була одна. Зараз вона трохи інша. Крім того, не будемо забувати, що коли перший раз пролунала формула Штайнмайєра як рецепт припинення конфлікту, вона була прийнята, але потім ми 3 роки намагалися її імплементувати. Тому що керівництво чітко розуміло, що в тому вигляді, як вона є, якщо її негайно втілити в життя, це фактично кінець України як держави. Це моментальне досягнення тими, хто стоїть за спиною ЛНР-ДНР, своїх політичних цілей в цьому конфлікті. Тому будуть продовжуватись і тиск, будуть вітатися майже оплесками на офіційному рівні і в інформаційному просторі будь-які рецепти і будь-які формули. І мова навіть не про формулу Штайнмайєра. Якщо була умовна формула Міллера, якої, наприклад, не існує, то так же вітали її. Тому що на погляд середньоєвропейського такого громадянина і керівництва саме тих країн, які відповідають за свої країни, в тому числі і за економічний стан, безперечно, це шлях до миру і, як наслідок, шлях до зняття санкцій і, як наслідок, можливо, покращення економічного клімату всередині країни. Але це не є шлях до миру на нашу точку зору. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Спасибі, що ви врешті з'явилися в нас на 5-му каналі. Михайло Завроцький, народний депутат від Європейської солідарності. Четвер закінчується дощем. Кажуть, в п'ятницю буде холодніше, але сподіваємося, у нас будуть гарячі ефіри. Побачимося завтра.